вітання шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТИС-1, програма «Час футболу». І сьогодні майже упродовж двох футбольних таймів ми проаналізуємо роботу Єршавської районної федерації футболу за підсумками сезону 2016. Також проанонсуємо старт першого офіційного турніру від Федерації футболу Закарпаття. Це зимова першість 2017. Але про все по черзі. У студії, як завжди, присутній головний редактор газети «Спорт Тайм», футбольний експерт Степан Силменський. Доброго вечора, кажу вам, Степане Степановичу. Відразу, що великий футбол повертається уже із відпустки, щоправда, поки що в рамках товариських спарингів. Минулого тижня бронзові призери чемпіонату Закарпатської області з футболу з-поміж команд вищої ліги футбольний клуб «Минай» зіграв товариський поєдинок із командою прем'єр-ліги Луцькою Волиню. Власне, як завершився він, дізнавайтесь у наступному сюжеті. Склад Волині на цей матч був досить експериментальним. Очевидно, що після матчу з миколаївцями Кварцяний дав відпочити основним гравцям, тож на поле вийшла молодь. Футболісти Волині вирізнялись антропометричними даними і, відповідно, вигравали більшість верхової боротьби. Активніше поєдинок розпочали гості з Луцька, які використовували високий пресинг і не давали вільно себе почувати ужгородським півзахисникам. Так, вже на 12-й хвилині Євген Котюн підібрав відскок на правому краї штрафної Минаю і з 14 метрів пробив дальній кут – 0-1. На 19-й хвилині правий захисник Роман Шандрук подав справа. Могіль після скидки від партнера головою з декількох метрів переправив м'яч у ворота – 0-2. Всередині тайму Кополовець і Микуляк розігнали швидку контратаку, на завершенні якої Гегедош прострілив, а Багрій замкнув цю передачу – 1-2. За 2 хвилини волиняни після подачі з кутового знову забивають. Габаритний захисник Олег Тракало невідпорно пробив головою 1-3. Під кінець тайму Гегедош вийшов на хорошу ударну позицію і цілив у кут з 18 метрів. Голкіпер зумів відбити. Другий тайм проходив за обопільної боротьби. Замерзле на деяких частинах поле заважало міцно стояти на ногах футболістам. Тому часом гравці стелились у небезпечні підкати. На 50-й хвилині Пеняшко підстеріг помилку останнього захисника, який підскознувся, підібрав м'яч, вибіг на ворота і покотив в бік на Багрія, який забивав вже у пустий кут воріт 2-3. В одному з моментів Шпак біля бровки активно боровся за м'яч із двома опонентами, які зіграли досить жорстко, і Олексій не забарився із відповіддю, за що одразу отримав червону картку, вилучення з правом заміни, тож Микуляк знову з'явився на полі. Чим далі, тим частіше гравці атаки Минаю користувалися дірами в захисті суперника. Так Багрій у забігу із останнім захисником випередив його і був збитий практично на лінії штрафної. Стандарт взявся виконувати Микуляк і пробив точно у ближню дев'ятку. Та воротар дотягнувся і перевів на кутовий. Пеняшко, Гегедош та Багрій в другій половині гри значно краще розігрували свої атаки. В одному з епізодів Гегедош вискочив на одного воротаря, який трохи вийшов з воріт і міг перекидувати його, але Роберту не вдався удар. На 78-й хвилині Гегедош розгорнув атаку правим флангом. Захисники зуміли нейтралізувати цей випад, однак ненадовго. Багрій здійснив перехоплення вже на лівому краї, обіграв одного суперника і прострілив на Гегедоша, який розстріляв ворота з 7 метрів. 3-3. Під кінець гри Кополовець знову з'явився на полі і виконав подачу з правого флангу. Лобода намагався пробити головою, але вийшла скидка на дальній край штрафної, де Гегедош пробив з гострого кута над воротами. Загалом поєдинок пройшов на високих швидкостях, хоча помітно, що команди лише втягуються у сезон. Глядачі побачили цікаву та видовищну гру. Ну, я радий, що є можливість грати з такими хорошими командами, тим більше в зимній період всі команди вищої ліги нашої стараються їздити в Турцію. Ну, є можливість біля цього комплексу, команди приїжджають сюди, є хороша можливість грати з ними спарінг. Я думаю, 3-3 – непоганий результат для нас, як ми буквально 3-4 дня тому як зібралися. Так що команди вже тренуються, вогонь, наскільки я знаю, більше тижня чи 2 тижнів. Так що для нас є хороший результат, тим більше по грі непогано грала команда. Після цього матчу можна сказати, що команда, з якою ми грали, вони показали досить серйозний рівень.
він призер і третє місце, да? В чемпіонаті. Це показує, що потенціал футболу досить високий в області. Команда дуже амбіційна, з характером, вони бились на кожному квадратному метрі. І я дуже задоволений спарингом, який нам сьогодні вдалося відчути іменно сопротивлення і гру нам нав'язали. Смілива команда. Кваліфікована, з характером. Ну, дуже цікавий такий потенціальний футбол ми сьогодні побачили. Власне, ось так завершилися минулотижневі перипетії у футбольному матчі між Луцькою Волинню та футбольним клубом «Минай». Наразі, як я і анонсував на початку нашого ефіру, ми поговоримо про старт футбольного сезону 2017, про зимову першість разом із заступником голови Федерації футболу Закарпаття Віктором Качуром. Доброго вечора, кажу вам, Вікторе Миколайовичу. Добрий вечір. Ну що ж, канікули вже майже позаду, вже цієї неділі стартує перший турнір від Федерації футболу Закарпаття. Це зимова першість. Якою буде вона цьогоріч? Ну, як не дивно, то канікули, напевно, і не починались, тому що Федерація футболу завжди переходить з вулиці в зали, потім дитячий різдвяний турнір. Звітна конференція відбулася, потім фінал різдвяного турніру. І тут ми вже от перед початком, стартом зимової першості Закарпаття, яка, як не дивно, враховуючи таку складну зиму, тому що зими давно такої вже не було в нас, великий ажіотаж викликаний до самої зимової першості. 22 команди наразі є, сформовані 5 груп по 4 команди і 2 команди в резерві. Чому в резерві? Тому що вони в останній день вже фактично заявкового самого періоду дали згоду, ну, верніше, самі виявили згоду прийняти участь Ценевицьке, а також футбольний клуб «Ганичі» і «Інтер». І зараз ми думаємо, як би сформувати ще одну групу, можливо, команда, яка зараз GG клуб Виноградів, команда, яка наступного року буде приймати участь, ну, планує приймати участь у першій лізі Закарпатської області. Вона зараз хоче підготовитися, побачити, як вона буде виглядати на фоні інших обласних команд, то, можливо, нам вдасться сформувати там, в Тячівському районі, ще одну групу, і тоді Невицьке можна буде включити сюди. І, ну, може, кількість команд може ще розширитись зараз. Під питанням йдуть перемовини з Білою Церквою, лише там Андріан Попша, тренер, він трохи прихворів і не знає, як це все зараз організувати, але вони думають, і тому думаю, що ще, можливо, буде шоста група. Це і так значно більше, я про кількість команд у порівнянні із футбольним сезоном 2016. З чим пов'язуєте таку активність команд? Ну, в першу чергу, це інфраструктура, розумієте? Буде інфраструктура, буде футбол. Ми це завжди говорили і продовжуємо говорити, і не тільки говоримо, а й робимо. У селищі Середнє було збудовано цього року, того року ще було збудоване штучне поле стандартних розмірів. І це, ну, хоч Ужгородський район, в принципі, має 2 стандартні поля штучні, але це комерційні поля, на яких самі ціни за оренду цих полів команди обласного рівня не можуть собі дозволити. А в середньому було зроблено максимум лояльні умови для того, щоб команди могли належним чином підготуватися до сезону, і вони виявили бажання, ажіотаж. Думаю, цього року вдасться виноградівцям, вдасться в себе на старому стадіоні Пластмасовик, так, Степанович? Пластмасовик, стадіон. Там вже зроблена проєктна кошторисна документація, а також вже є, я знаю, заплановані кошти на покриття, і Севлюж отримає також штучне поле стандартних розмірів. І я вже уявляю, наступний сезон, зимова першість, це буде ажіотаж страшний, тому що, як бачимо, можна 3 групи розмістити на одному штучному полі, 2 ігрові дні, спокійно, це спокійно можна. І ХУС також, вони, в принципі, вже саму основу під штучне поле, там, де в них раніше було друге запасне поле, також воно, в принципі, робиться все в процесі. Тому ми можемо мати
Ужгородщина – три стандартні штучні поля, а там Виноградівщина і Хущина – центр області. Може мати ще по одному, і зимова першість буде проходити на хорошому рівні, тому що от зараз мороз, в принципі сніг. Зимова першість за часів Степана Степановича, от він зараз скаже, що все гралося в таку погоду, морозну, в снігах, і це зручно. Але так як у нас останній час погода десь відлига, така більше дождів у лютому місяці, воно не дуже приємно, коли холод і в болоті, воно грати, можливо, не весь футбол, можливо, той тренер, який хоче підготувати команду там і тактичні якісь хоче. Навантаження, зрозуміло, навантаження можна отримати непогані на такому полі, але можна і перевантажити, можна десь і пошкодження собі перед стартом сезону, а це ніхто не хоче. І тому, я думаю, ажіотаж в першу чергу викликаний інфраструктурою і штучним полем стандартних розмірів. Тут взагалі, Олександр, розумієте, от я би хотів просто доповнити, що так, раніше справді не було навіть думки про штучні поля, грали на натуральні поля, які були, і ставилися по ідеї дві цілі. Дві цілі сталися. Перше, це звичайно фізпідготовка, це була основна ціль, тому що легше все-таки через саму гру набирати форму. І друге питання, яке тренери завжди переслідували, це у таких складних умовах, на десь низькому полі, важкому полі, сніг і так далі, швидкість мислення гравця. От тут саме вона передається, там браку може бути багато, тому що поле нерівне, там м'яч може, але як він швидко мислить, тренер це міг побачити там на тому, який хотів приймати рішення, як воно вийшло вже далі. Тобто він вже міг мати уяву, тренер, про кожного гравця, що як на нього розраховувати вже в сезоні. От але ці дві основні речі такі були. Да. Ці поля несуть з собою і небезпеку, тому що, до прикладу, в день відлига, трошки попустить болото, а за ніч це примерзає, і зранку перша гра завжди була на слизькому полі з ледом і травматичні поля, і тому десь це викликало таку трошки команди, вони хотіли зберегти футболістів перед стартом кубка, тому що дуже напружений сезон, от зараз стартує зимова першість. Про кубок ми ще встигнемо поговорити у продовження теми інфраструктури. Наразі те, що ми маємо, безперечно, це вже дуже добре, що з'явилося стандартне поле зі штучним покриттям у СМТ середньо, але не тільки ним єдиним і не на ньому єдиному проводитимуться матчі зимової першості. Проаналізуйте, у якій готовності інші стадіони, які прийматимуть цьогорічну наразі, зимову першості. Наразі поки що приємно дивує Тячівщина, не знаю чи надовго, бо вони, як минулого року, вони були спринтери на коротку дистанцію, вони знялися під час сезону і надіюся, що вони цього року відновлюють команду. Я надіюся, що вони все-таки запланували на якесь дійсно відродження тячівського футболу. Вони планують піти в першу лігу Закарпатської області спочатку своїми силами, гравцями, щоб вкластися в бюджет, на який вони розраховують. Вони почистили вже поле, вони скинули фотозвіт, у мене є, вони почистили поле трактором, підготували його до зимової першості. Єдині є нюанси і проблеми є там в Тячеві, це проблема із водою, тому що фактично із насосної була спущена вода перед зимовим періодом, і для того, щоб не розморозити систему, вони спустили воду. І зараз дуже побоюються запускати воду, і можливо таке, що доведеться десь митися командам, там будемо орендувати десь. Я попросив, можливо, у них є десь сауни, бані якісь, щоб орендувати, оплатити, щоб команди могли після матчів помитися, тому що це проходити має на рівні обласному, має бути і гаряча вода, і теплі роздягальні. Обігріти роздягальні вони обібралися, і вони хотіли в себе прийняти. Мало ще бажання вільхівці прийняти в себе зону, але так як президент вільхівців у лютому місяці він йде у відпустку, то побоявся десь, що без його контролю, можливо, неналежним чином буде підготовлено, і тому було прийнято рішення віддати зону в Тячів. Ну і виявило бажання прийняти зимову першість ІЗА. В принципі, як пам'ятаємо, все роками там в ІЗІ завжди були зимові перипетії, вони завжди грали в зимню першість на поганому рівні. І хочу десь похвалити активність тячівських команд, хуських команд у самому підході до зимової підготовки, тому що фактично всі команди, які будуть наступного року приймати участь у першості та чемпіонаті Закарпатської області хуські, вони всі приймають участь в зимовій першості. Не мали жодного стар Золотарева, але наскільки відомо мені станом на сьогодні, то команда робить рік паузу для того, щоб покращити інфраструктуру і, можливо, вже в новому
образі повернутися у перший Закарпаття. Я ж нагадую, що до нашої розмови можете долучатися і ви, зателефонувавши за вказаними номерами телефонів, і поставити своє запитання, чи що прокоментувати ваше бачення зимової першості 2017. Якщо проаналізувати групи, їх є наразі А, Б, С, Д і Е, відповідно, про ймовірну групу поки не будемо говорити, проаналізуємо ті, що складені на цей момент. І за яким принципом вибиралися? Все ж таки, за географічним чи сліпий жереб визначав? Однозначно, що зимова першість обирається в першу чергу за географічним принципом для того, щоб зменшити фінансове навантаження на самі клуби футбольні, тому що це підготовка. Але вже коли ми побачили, що формується все тут в цьому краї, формується третя група, є достатня кількість команд, то відповідно спочатку команди були сформовані там від тої кількості, яка з'явилася. А потім, коли була можливість сформувати ті групи за спортивним принципом, хоча б за рейтингами минулорічного сезону, там за підсумками чемпіонату Закарпатської області, відповідно, ми на це десь глянули для того, щоб четвертьфінали, можливо, навіть 1/8, зараз я розкажу, як це можливо буде, можливо, навіть 1/8, щоб були більш цікавими і вболівальники. Тому що вболівальник, якщо я вже досить такий маю немалий досвід, можу сказати, роботи у федерації на різних посадах, і зимова першість, от скільки я пам'ятаю, коли я ще не очолював комітет з проведення змагань, зимова першість починалася, всі казали, та це тільки підготовка, та нам не цікавий кубок, це тільки. А потім, коли починаються ці перипетії, то потім, повірте, що не менше ажіотаж, ніж на кубок або чемпіонат Закарпатської області. І всі ми це добре пам'ятаємо, особливо після минулорічної зимової першості. Тільки перший тур, це нам все рівно, але кожен тренер дзвонить, а може нам якусь таку групу, що можливо ми вийшли. Тому десь в роздумах на рахунок вийшли. Було сформовано групи відповідно до рейтингу минулорічного. Тобто, якщо так взяти група А, Б і група Є, яка вже остання сформувалася, то вони були сформовані. Ужгород як чемпіон минулорічний очолив групу А, групу Б очолив футбольний клуб Севлюж Виноградів, і групу Є очолив футбольний клуб Минай. Давайте бронзовий. По черзі у доповнення. Група А, до неї входить у нас футбольний клуб Ужгород, футбольний клуб Середня, футбольний клуб Локомотив, ЧОП та Новачок, поки що зимовою першості, сподіваємось, у майбутньому і обласного чемпіонату, це ФК Джей Клаб із Виноградова. Проаналізуйте ці команди. Ужгород, безперечно, чинні чемпіони, але наразі знаємо, Ужгороді я як десь голова міської федерації, Ужгороді йде повне перезавантаження. Президент клубу знаю, що дав вказівку тренерському штабу на омоложення складу, але щоб він складався переважно з ужгородських футболістів. Можливо, це поповнять ряди Ужгорода гравці минулорічного Спартакуса. Ця команда також буде боєздатна. Вона за рахунок ігор протягом вона буде потрошки набирати. Звісно, що тої гри очікувати зараз повністю нової команди. Залишилось тільки 2 гравці, то воно складно. Середні поповнилося рядом хороших виконавців. Я думаю, що цього року середня буде претендувати на високі місця в чемпіонаті Закарпатської, та і взагалі в розіграші всіх турнірів, і кубка, і зимової першості. Там новий тренер Василь Варга, який вже був чемпіоном Закарпатської області. Він має досвід за своїми плечима, такий досить серйозний, і збирає команду. І як бачу, тих гравців, бійців збирає, які достатньо жорсткий як тренер. Він збирає бійцівський склад, такий, який одразу готовий давати, в принципі, результат. Так. Локомотив ЧОП. Я не знаю, в якому стані, якщо вони залишились в тому складі, в принципі, що минулоріч. Можливо, ще когось візьмуть на перегляд на зимову першість, то, в принципі, цей клуб не буде хлопчиками для биття. Вони все-таки срібні призери першості Закарпатської області, західної зони, тому думаю, не знаю, що GG Club, але, наскільки мені відомо від Івана Матрунича, члена виконкому, президента футбольного клубу «Севлюж», це гравці, які десь колись всі були, проходили через футбольний клуб «Севлюж». Вони, можливо, десь не дотягнули до того рівня, який
зараз завдання ставиться перед футбольним клубом самим Севлюш, але вони всі зібралися в цьому клубі GGA Club. І повірте мені, що там всі, Севлюш завжди відрізнявся бійцями, завжди відрізнявся характером. Я думаю, що цей клуб ще за себе дасть знати. В першому турі вони грають у неділю, перший тур 5 лютого. В першому турі зустрічається футбольний клуб Ужгород і футбольний клуб Локомотив Чоп. Ця гра відбудеться 11:00. І футбольний клуб «Середнє» прийме футбольний клуб «GG Club». Це гра відбудеться о 13:00. Це в неділю 5 лютого. Хотіла проанонсувати, що другий тур відбудеться в свою чергу 12 лютого. В ньому зустрічатиметься футбольний клуб «GG Club» та «ФК Ужгород» і «Локомотив Чоп» та, власне, «Середнє». І третій тур запланований на 18 лютого. Зустрічатимуться «Локомотив Чоп» відповідно з «GG Club» та «ФК Середнє», «ФК Ужгород». Переходимо до аналізу групи «Б». Як ви і говорили, її очолює «ФК Севлюш», «ФК Поляна», «ФК Бобовище» та «СД Шор Ужгорода». Ще трійка цих команд теж входить у групу «Б». Що скажете про них? Ну, Севлюш – це, напевно, найстабільніша команда, а за підсумками минулого сезону кажуть, що вони є чемпіонами, тому що юнаки перемогли, вони стали срібними призерами, тобто вони розбудовують інфраструктуру, зараз працюють над будівництвом стандартного поля, тому думаю, що в Севлюші ще все попереду, і підтвердженням цьому є створення тієї ж команди GG Club, це команда, яка буде в першій лізі, тобто це люди, які зможуть підтягувати свій рівень у команді першої ліги для того, щоб поповняти ряди Севлюша. Вони працюють на всіх напрямках, де лише можна, і за це їм честь і хвала. Я думаю, що вони є наразі лідерами цієї групи, тим більше їх поповнили минулорічні чемпіони Риплюк Михайло, кращий гравець Закарпатської області, а також Бондурович Іван. Це, в принципі, це такий бійцівський такий боєць, який може в центрі поля наладити порядок, можливо, десь щось Севлюшу не вистачало, він ті проблеми вирішить. Поляна, футбольний клуб Поляна. Ну, Поляна – це також команда, яка роками грає, десь перезавантаження пішло, вони, мабуть, це команда найтитулованіша, якщо так брати, що вони є приємниками «Авангарда» Сваляви, то, в принципі, ця команда роками… І чемпіони області. І чемпіони області, це титулована команда. Вони на цей рік, я знаю, що вони будуть збирати боєздатний склад, не будуть уже так, і тим більше, якщо не було можливості за рахунок того, що був мораторій на заявку гравців за меж області, вони не могли десь поповняти, а в них там нема біля них ніякої школи обласного рівня, такої спортивної, футбольної, щоб вони могли поповняти свої ряди, то вони тепер, може, і запросять за меж області. І, ну, я думаю, в принципі, що... є сузір'я, але вони не так давно працюють, щоб вже... Там молоді гравці ще. Ще за віком вони не дотягли. Бобовище, напевно, зимова першість – це їхні змагання. Я думаю, що вони тут будуть якраз відчувати себе як риба в воді. Ну, а гравцям з Дюшора, це 2000 рік, це, в принципі, не такі вже й молоді хлопці, це ті хлопці, які мають показувати футбол. Ці хлопці вже би мали грати великий футбол, якщо вони будуть грати його. І я думаю, що вони ще внесуть у цю групу свої такі корективи. Причому, ну, група дуже весела, я думаю, навіть де в чому вона, можливо, по інтризі вона буде до останнього. Якщо анонсувати, то із групи «Б» перший тур відбудеться теж 5 лютого. Ні, я вибачаю, 4 лютого, напевно, помила. 4 лютого відбудеться перший тур. Відповідно, цієї суботи 11. Зустрічатимуться футбольний клуб «Севлюш Виноградова» та «ФК Бобовище». Матчі будуть відбуватися об 11 годині. Так, 11 і 13, так. Ці всі тури будуть по суботам. Ця група «Б» буде грати по суботам. Група «А» грає по неділям, група «Б» по суботам буде грати. І другий матч, який відбудеться о 13 годині, зустріч між футбольним клубом «Поляною» та «СД Юшор» з Ужгорода. Другий тур, власне, 12 лютого і третій тур 19 лютого. Група «С» на базі… Дивіться, Олександр Адмейдо, є, перейдемо. Це середні ми закрили. Середні ми закрили, можливо, тому що тут також сформована група. Бронзовий призер «Минай», він очолив групу «Є». Мункач, ну всі рівні, повністю рівні команди. Тим більше Давидкова, знаємо, повернулися гравці, які минулого року
року давидківські гравці, які минулого року захищали Бергівський, ну, ФК Берегов, футбольний клуб, і вони зараз повернулися в Давидку. Я думаю, що це буде дуже цікава команда. Вони йдуть в першу лігу Закарпатської області, і вони зараз будуть готуватися, побачать свої сили на фоні команди, але тут в повній рівний склад, що Вітязь Концево, Медвідя, Мункач і Минай, про них не треба багато говорити. Я думаю, що ажіотаж буде великий. Ці ігри, я би хотів анонсувати, ці ігри будуть проходити о 15:00. Просто одна гра цієї групи буде проходити в суботу, друга гра у неділю. О 15:00, тобто група А грає у неділю у 11:13, ці грають о 15:00 гру. На другий день група Б грає, і вони грають о 15:00 свою гру. Я думаю, що це якраз цікаво, всі будуть мати змогу подивитися вже, як говорять, на закуску, хороший поєдинок цієї групи, двобої. Це буде дуже цікава група. Ну і у першому турі зустрічатимуться футбольний клуб «Минай» та футбольний клуб «Вітязь Концгазу». Як я розумію, цей матч відбудеться 8 лютого, так? Вони по проханню Концгазу, що вони не встигають стартувати, то на 8 лютого вони в середу відіграють свій поєдинок. І другий поєдинок є з групи А у першому турі. Це футбольний клуб «Мункач» та група ФК Федора Медведя. Так, групи є. Власне, група С, яка базуватиметься на стадіоні у селі Іза, це група, яка складається із ФК «Оболонь-Хуст», ФК «Іза», власне, та ФК «Вишково» із футбольним клубом «Копання». Що скажете Віктору Миколаєвичу про цю групу? Ну, це такий коктейль Молотова, хуські команди, всі, думаю, всі рівні повністю, тому що в Хусті там теж незрозуміла ситуація. Я би хотів, щоб в Хусті все-таки всі повернулися лицем до футболу, тому що Хуст став десь тепер таким не тільки центром, можливо, географічним області, а й таким центром. Вони зараз декларують будівництво нової олімпійської бази і реконструкцію самого міста проводять. Тобто є значні покращення в Хусті, а от до команди досить так відносяться, як на мою думку, не зовсім для мене зрозуміло, тому що там команда на плечах одного президента клубу Брайера Йосипа Йосиповича, і десь воно так, знаєте, коли одна людина це тяне вже роками, воно йому десь може трохи надоїдає, але одна однозначно команда буде. Яка вона буде? Зараз там купа молоді, там фактично молодіжний склад буде грати за «Оболонь-Хуст», і може цього тижня ще будуть якісь перемовини там з міською владою, з тим буде прийнято рішення, тому що сам стадіон цього року повністю буде реконструюватися, будуть відновлюватись бігові доріжки навколо, ну не відновлюватися, а фактично будуватися нові бігові доріжки на стадіоні, і там будуть приймати рішення, що можливо декілька матчів їм доведеться зіграти десь на іншому стадіоні, але я не бачу в цьому проблеми, там є теж і Вишково, де можна зіграти свої ігри самому Хусту. Футбольний клуб «Іза», вони минулого року, в принципі, таке втягнулися, перейшли від цей перехід, зробили від району до області, вони виросли, там досить амбіційний президент Михайло Пристає, вони почали з інфраструктури, відбудували інфраструктуру в «Ізі», там, в принципі, є всі умови для проведення цього. Звісно, хотілося б покращити газон, на що я їм неодноразово нарікав і казав, що газон такий не відповідає їхнім роздягальням, інфраструктурі. Вони пообіцяли, що цього року докладуть максимум зусиль, щоб сам газон десь довести до того рівня, як самі трибуни, роздягальні і інша інфраструктура. Вишково – це також це команда завжди, вона від сезону до сезону, вони зараз хочуть стати знову на той рівень, на якому вони були при самому Карлу Сойкові, і вони хочуть не гірше виступати. Я думаю, що їхні амбіції вони можуть забезпечити, тим більше там є і фінансова сама сторона є, просто треба десь людину, навколо якої би то все зав'язати. Розумію, тому що є, так воно, там є чуть-чуть, тут є трошки, але вони не спілкуються між собою, і це викликає якісь проблеми, але я думаю, що вони повноцінно цього сезону виступлять, і я думаю, що покращать результати минулого року. Копання, футбольний клуб Копання, ну це напевно той клуб, який виживе за будь-яких умов. В них була страшна трата минулого року, це помер їхній президент, і це людина була, це душа Копані була, душа футболу. Він жив усіма футбольними перипетіями в області, він з федерації, якщо б він був в Ужгороді з робочим якимось відрядженням, він був голова села Копання, то він обов'язково був у федерації, всі хотів знати новини футбольні, і він, ну, молодець, дуже, дуже поважна людина, земля йому пухом. Я думаю, що вони цього року, ну, вони будуть не гірші, вони будуть доказувати, у них завжди хороша молодь.
Якщо анонсувати, то перший тур відбудеться 5 лютого із групи С. У ньому зустрічатимуться ФК «Оболонь» із футбольним клубом «Вишково» та футбольний клуб «І» замірятиметься силами із ФК «Копання». Другий тур 12 лютого і третій, власне, 19 лютого. Ну і остання група, яка залишилась у нас для аналізу із зимової першості, поки що остання, тому що є ймовірність, що буде сформована ще одна група. Отож, група Д. До неї входить футбольний клуб «Вільхівці», ФК «Карпати-Рахів», ФК «Тячів» та футбольний клуб «Карпати-Дубова». Віктор Миколаєв. Тут в цій групі зараз маємо двох представників. Одного представника – це вищої ліги «Вільхівці», і другого, який вже задекларував свої виступи цього сезону в вищій лізі «Закарпаття», це футбольний клуб «Карпати-Рахів». Вони, в принципі, вже десь зняттям цього мораторію взяли собі з Івано-Франківська воротаря. Закривають зараз ті позиції, які їм не вистачали для того, щоб вони могли виступати на вищому рівні Закарпатської області. Це дуже позитивний крок для взагалі для розвитку закарпатського футболу, що буде команда в Рахівському районі, буде команда вищої ліги. Це дуже позитивно, тому що, по-перше, там вболівальник буде приходити. Ну, якщо вони грають в одній лізі, то вболівальники не ходять. Але якщо вони будуть грати, Рахів буде грати в вищій лізі, то і Ясінянський, і Бичківський, і Біла Церква, всі будуть на стадіоні підтримувати Рахів. І повірте, що там буде не солодко будь-якому лідеру і чемпіону Закарпатської області. Футбольний клуб «Вільхівці». Ну, там знаю, що залишився тренером Юрій Бучок. Це тренер цікавий, у нього своє бачення. Повністю він є фанатом сам німецького футболу, тобто дисципліни. Він буде формувати команду цього року. Знов-таки буде підбирати гравців кожного під свою позицію. Я думаю, що наступного року вони з виходом з першої ліги у вищу, вони досить показали непоганий результат минулого року. Там десь трохи, можливо, як то кажуть, по дорозі вони трошки, в них десь резина спустила, але ну, це вони цього року, я думаю, вони все повернуть все на місце. Футбольний клуб «Тячів». Ну, я ще раз дуже прошу, щоб футбольний клуб «Тячів», все-таки, якщо вони взялися за цю справу, то щоб вони заварив гужник, але не жив, що не душ. І якщо взялися за справу футболу, дрібниць немає в футболі. Вони мусять розуміти, що від початку до кінця це процес такий довготривалий. Тобто це не тільки на один турнір. Вони взялися, вроді і міська влада підтримує, і районна, і вони там зібрали. Я знаю, що вони хочуть, але будуть йти однозначно, що в першу лігу, і надіюся, бажаю їм успіхів у виступах і щоб вони дограли до кінця сезону. Карпати-Дубове – це команда, яка робить ставку на своїх, на виховання своєї молоді, і вони вже в цьому напрямку зробили чимало. Вони приймають, фактично, можливо, зараз я не згадаю, але, напевно, один лише із тих клубів один із клубів чемпіонату Закарпатської першості Закарпатської області, який грає своїм молодіжним складом в ДЮФЛі Закарпаття. Вони грають в ДЮФЛ Закарпаття. І це ще раз підтверджує те, що вони ставлять цілі на своїх. І я думаю, що ще слава і про Дубове буде греміти, думаю, з часом, коли їхні вихованці підтягнуться і зможуть виступати за свій цей. Там населений пункт 13 тисяч, так що там є з чого вибирати. У першому турі групи Д зустрінуться футбольний клуб «Вільхівці» та ФК «Тячів». Відбудеться він 5 лютого. Наступний же поєдинок цієї групи – це ФК «Карпати-Рахів» та футбольний клуб «Карпати-Дубове». Знову ж таки, 5 лютого. Степане Степановичу, у вас би хотіла проаналізувати не так групи, а сказати вашу думку щодо перших матчів у будь-якій групі. От, власне, якщо ми закінчили групою Д, з неї пропоную розпочати ФК «Вільхівці», ФК «Тячів», ФК «Карпати-Карпати». Ви знаєте, не дивлячись на те, що ці матчі грають два тайми по 35 хвилин, трішки скорочений час, враховуючи оці всі моменти, я би хотів зазначити, що тут найбільшу роль відіграє все-таки фізична готовність команд. Що би ми не говорили, тому що десь вони трішки розбалансовані, і я завжди говорю, що всі команди, які приймають участь в зимовій першості, вони дуже успішно стартують у чемпіонаті і першості Закарпатської області. Тобто вони набирають досить непогану форму за рахунок цих матчів. І як показує практика, кращої підготовки до сезону, як зимова першість, мабуть, нема. Ну, як я вже сьогодні теж зазначав, тренери
Переслідували завжди в зимовій першості дві цілі. Перше – це краще підготовити команду, і друге – це все-таки побачити, на що здібні, на що способні оці гравці, які виходять на поле, і де їх, можливо, можна використовувати. Бо у таких складних умовах, коли, можливо, грають на льоду, або снігові заноси, або ще щось, де дуже важко розпорядитися м'ячем, наскільки швидко мислить цей гравець, і де його можна взагалі в сезоні на хорошому полі використати на тому. Детальніше про зустрічі, так, наш час зовсім ну, ви багато. Знаєте, я би так сказав, що передбачити практично, буде дуже складно. Не дивлячись на минулорічні успіхи команд, я десь вважаю все-таки, що, можливо, особняком будуть стояти команди Минаю і цього, і Поляну. І Севлюша, і Середнього. Це три практично команди. Інші всі, практично всі рівні. Перший тур розкладе все на свої місця, ми після цього першого туру вже можна буде щось аналізувати, хто в якому стані, хто кого зібрав. Заявкові листи, вони будуть для наступного вашого гостя Симканенця, вони будуть на сайті Федерації футболу Закарпаття, тому що зимова першість, ми прийняли рішення, що не по єдиній базі, в зв'язку з тим, тому що велика текучка кадрів, тому що гравці на переглядах, сьогодні він в середньому на перегляді, завтра він перейде у Севлюш, і для того, щоб вже не тому, що там по єдиній базі буде один переход, для того, щоб його фактично не гравець не використав, то ми прийняли рішення не по єдиній базі. Але заявкові листи всі будуть на сайті Федерації футболу і ще до початку. Це кажу ще раз для Симканенця. Дякуємо гарно за такий анонс нашого наступного гостя. Уже зовсім скоро аналіз Іршавського районного чемпіонату та роботи Іршавської районної федерації від очільника федерації Василя Поповича та Святослава Симканенця. Вікторе Миколайовичу, якщо говорити про наступний етап, це вихід із групи, за яким форматом він буде відбуватися та, власне, чого чекати команда? В зв'язку з таким великим ажіотажем, викликаним з боку команд до зимової першості Закарпатської області, і хочеться надати командам змогу, як у більше ігор зіграти. Тому що команди, можливо, не мають змоги зараз у таких важких зимових умовах десь готуватися належним чином поля, нема такої кількості полів, а за рахунок ігор вони можуть набирати від гри до гри, вони зможуть формувати свій склад і з хорошими складами підійти до самого кубку, до кубку Закарпатської області. І побачите, ці учасники зимової першості, вони досить непогано виступлять в самому кубку Закарпатської області. І для того, щоб їм надати більшу кількість ігор, зараз комітет з проведення змагань роздумовує над тим, що можливо, якщо зараз маємо 5 груп, то тоді, можливо, з кожної групи вийде по дві команди і далі буде сітка на 10 команд. Але ця сітка, вона сама по собі має попередній етап, тобто там мусять дві пари зіграти попередню гру для того, щоб вийти на одну четверту, на 8 команд. А якщо буде все-таки сформована шоста група, то комітет пропонує таку формулу. У суботу, до речі, буде виконком Закарпатської області по футболу, і там буде прийнято остаточне рішення з цього питання. Я думаю, що буде тоді прийнято рішення, що якщо буде 6 груп, все-таки я думаю, що не буде шоста група, то тоді буде прийнято рішення, що виходять з кожної групи по дві команди, тобто це буде 12 команд, і вийдуть 4 кращі треті команди. Тобто тоді фактично, що мають змогу всі далі пройти і будуть мати ще, якщо в групах буде по 3 гри в кожного, то вони ще зіграють 1/8, у кого буде фактично будуть по 4 гри. І це повноцінний календарний місяць для підготовки команди. Це буде великий ажіотаж. Я думаю, ще 1/8 в зимовій першості не було, тому я надіюся, що все-таки нам вдасться це зробити. Степане Степановичу. Позитив справді великий, тому що так стрімко виросла кількість команд. Нас це радує. Я повинен запевнити, що нас це радує, тому що ще 2 роки тому назад їх було взагалі кілька команд всього-навсього, які приймали участь у цьому. Тобто ми сьогодні можемо говорити, що коли ми говорили про минулорічний успіх закарпатського футболу на цьому, що це були не просто слова, що це справді так, людей це цікавить, вони хочуть грати, є команди, не дивлячись на всі проблеми, які є на сьогоднішній день, футбол на Закарпатті живе, і я думаю, що до 125-ї річниці закарпатського футболу, який ми будемо святкувати в наступному році, вже у 18-му, я думаю, що нам буде ще
підійти до того. Ми це радуємо, всякому разу. Зимового перший однозначно буде, і той факт підкреслити ще би хотілося, що я знаю, що скільки раніше, ну, минулі роки, треба було докласти зусиль для того, щоб назбирати хоча б 10-12 команд. Треба було їх переконувати, що вам це потрібно, ну, будь ласка, пішли, готуйтеся, вам це потрібно, з зимової сплячки треба виходити. А тепер, слава Богу, що вдалося так, і фактично команди самі виявляли бажання. І зараз, кажу ще раз, маємо дві команди. Я прошу східну зону активізуватися, ту ж Білу Церкву, можливо, ще якийсь клуб з того регіону, Тересву, Авангард, для того, щоб ми могли повноцінно сформувати там ще шосту групу. Ну і опісля зимової першості стартує наступний турнір від Федерації футболу Закарпаття. Це Кубок Закарпатської області з футболу. А що очікуєте від нього? Ну, поки що заплановано фінал зимової першості на 12 березня запланований. І надіємося, що 19 березня вже стартує Кубок Закарпатської області. Я не знаю кількість команд, але думаю, що одна 16-та кубка буде. І я думаю, що 19 березня він стартує. Що від нього очікую? Ну, якщо бачимо, що тут є ажіотаж, і ці команди, їх є 20, вже 22, то вони всі, напевно, приймуть участь у Кубку Закарпатської області і вже будуть більш підготовлені. Поля, напевно, все-таки вже в березні, надіємося, що лютий буде лояльний, буде весняний лютий, надіємося, і сніг цей великий зійде з полів. Поля вже в березні 19-го, на кінець березня вони вже більш-менш будуть у належному стані. Я думаю, вдасться хороший кубок Закарпатської області. На цьому ж виконкомі також, що буде, там буде прийнято рішення про проведення фіналу, де він буде проходити, фінал Кубку Закарпатської області. Буде запропоновано затвердити до старту зимової першості проведення фіналу зимової першості, щоб він відбувся все ж таки в СМТ Середнє, так як там є належні умови для проведення фіналу, а також стадія, напевно, однієї і другої, ну, комітетом буде запропоновано ще все-таки і одну четверту, щоб всі ці плей-офф матчі провести все-таки на штучному полі, в хороших умовах, щоб команди могли готуватися. Я думаю, що виконком це підтримає. А також на виконкомі буде розглянуто питання щодо, ми зняли будь-які обмеження стосовно заявки гравців за меж області, але заявка цих гравців, вона за собою десь, напевно, має якусь компенсацію тягнути для того, що якщо беремо гравця, клуб собі може дозволити взяти гравця за меж області, то все ж таки, нехай, можливо, цей клуб інвестує в виховання наших дітей. Федерація підтримує ДЮФЛ Закарпатської області, який буде переформатовано, буде конференція. Я думаю, що буде ще більша кількість команд. Я думаю, що буде оця компенсація, обговориться на виконкомі компенсація за цих гравців, а також обов'язково, ну, це стосується і, в принципі, і програми час футболу, прямо обов'язкова відеозйомка у всіх лігах. Тобто фінансове забезпечення буде обговорено стосовно цієї відеозйомки, тому що точиться багато розмов, і, як правило, вони не підтверджені ніякими фактами, ці розмови. Це просто розмови десь ображеного президента, який програв, а той хвалить, який виграв, а десь не має бути такого, що засоби масової інформації, саме програма «Час футболу», яка висвітлює більшу кількість матчів чемпіонату, тої першості, вона від цих розмов десь втрачала, ну, маю на увазі, десь по репутації було. Хоча це не, я ще раз говорю, це без всяких підстав. Вони, це просто розмови ображених. І, на мою думку, це буде обговорено. Також буде обговорена проблема самої, і проблема розповсюдження, а також підтримки газети «Sport Time». Тому що це також джерело, звідки люди беруть інформацію, і ми вважаємо, що це є одним із важливих цих. Та як минулий рік ми закінчили самою конференцією, де представник Федерації футболу України відмітив, що такого нема ніде в Україні. Програми у обласної федерації і спортивної газети обласного рівня. Тому я дякую мас-медіа, дякую вам за роботу, і думаю, що цей рік ми проведемо на більш плідному рівні. Окрім того,
Окрім того, будуть ще ряд інших питань прийнято, затверджені рішення бюро, буде обговорено деякі зміни до регламенту ще стосовно цих переходів між клубами, що це буде повністю регламентуватися єдиною базою футболістів, з якою ми починаємо вже Кубок Закарпатської області, ми повністю починаємо і вже по єдиній базі. І надіюсь, ті федерації, які дали підтвердження тому, що вони будуть вносити єдину базу, вони все-таки нас підтримують, вони також будуть, і повірте, що буде набагато легше, коли ця єдина база буде повністю створена, що можна буде і в Рахівському районі, і в Березнянському голові федерації при реєстрації знати, що які гравці грають де, бачити міграцію їхню від команди до команди, і це нам дасть десь якесь можливість бачити загальні наші реалії, не просто хвалити наші успіхи і це. Ну і Іван Петрович Дуран поклав основне завдання на сезон 2017, це команда другої ліги України. Це зараз він доручив мені особисто займатися атестацією, проходити у ПФЛ для того, щоб команда другої ліги буде. На базі якої команди, на базі чого, як вона точно буде називатися, ще поки що десь є така і таємниця, і можливо навіть таємниця і для нас, але то, що команда другої ліги буде, це буде точно з нового сезону, тому що ця команда без професійної команди закарпатський футбол зупиниться. Просто це його ріст, як ми от констатуємо на всіх рівнях, на районних федераціях, в обласній федерації, він зупиниться без команди професійного рівня. Я надіюсь, що така команда в нас наступного року буде, це буде дійсно народна команда, це буде команда складатися з наших гравців закарпатських, на яку буде приходити повний стадіон, буде підтримка, і я думаю, що це нам дуже потрібно. Ну, Мункач вже цю заяву подав, до речі, на виконкомі минулому, Мункач подав цю заявку, ми її підтримали, Мункач зараз теж проходить футбольний клуб Мункач, і можливо повернуться ті славетні часи, коли були дві команди у професійній лізі, це була команда в Мукачеві, Карпати Мукачево, і був в Ужгороді. Уже зараз собі уявляю цей матч Ужгород-Мукачево, принаймні У другій лізі. І це, повірте, що це зараз не міф, це не казки. Ми йдемо до цього, тому що розуміємо, що без цього, на жаль, хоч це, можливо, не є аж пряме завдання сама професійна команда самої федерації футболу, але ми розуміємо, що зараз такі часи в самій державі і в футболі взагалі, що без зараз зусиль цих людей, які мають відношення до федерації, а це як переважно ті люди, які насправді люблять футбол і розуміють, що для футбола потрібно, то команда майстрів наступного сезону буде. Ну, такі приємні слова, безперечно, не можуть не радувати. Ми дійсно щиро віримо і сподіваємося все ж таки, що Закарпатська срібна земля буде представлена у професійному плані у футболі на вищому рівні. Про це все ми будемо повідомляти вас у наступних ефірах програми «Час футболу», власне, як і про перебіг першого у 2017 році виконкому Федерації футболу Закарпаття. Отож, наступного вівторка о 19:25. Я буду дякувати вам, Вікторе Миколаєвичу, за те, що дякую сьогодні вам завітали до нашої студії, розказали і детально проаналізували перші офіційні змагання від Федерації футболу Закарпаття. Це, власне, зимова першість 2017. Я ж би нагадую, спілкувалися ми із заступником голови Федерації футболу Закарпаття, головою комітету із проведення змагань Віктором Качуром. На цьому я з вами не прощаюся, а ми переходимо до нашої наступної теми. Як я і анонсувала, поговоримо про роботу Єршавської районної федерації футболу у футбольному сезоні 2016 та її плани на поточний футбольний сезон. Далі у нашій розмові, але перед тим до вашої уваги відеоматеріал. Минулого тижня відбулася звітна конференція Іршавської федерації футболу. Які питання розглянули на ній та, власне, як все відбувалося, дивіться у наступному сюжеті. Почав конференцію очільник федерації Василь Миколаєвич Попович, який прозвітував за період каденції з травня 2012 року. Намагаючись охопити всі аспекти футбольного життя району, за цей час він заледве вклався у 40 хвилин, що показує, наскільки різноманітною та насиченою є буденна робота, яка проводиться на громадських засадах, але відповідальність за яку колосальна. Адже кожного тижня в районі матчі за участі 700 футболістів відвідує до 5000, а в окремі тури й більше вболівальників. Останні два сезони районна федерація зосередилась на якісних показниках. Зросла кількість матчів.
2014 рік – по 104 гри юнацьких і дорослих складів. 2015 – по 156 матчів. 2016 – по 132 матчі. При цьому ведеться планомірна робота зі зниження такого негативного показника, як неявка на виїзні матчі. Якщо до 2014 року цей рівень у районному чемпіонаті сягав 15%, то в 2015 році їх вже було менше 4%. А минулого року за весь чемпіонат трапились 4 невиїзди дорослих і лише 3 невиїзди юнацьких складів команд. Показник невиїздів складають лише 3%. Це вже рівень вищої ліги обласного чемпіонату. Переходячи до оцінки дитячо-юнацького футболу в районі, Василь Миколаєвич відзначив, що за період із 2012 року значно зросло залучення приватних коштів у розвиток цієї надважливої підвалини футбольної піраміди. Уперше в області на Іршавщині у 2014 році було створено районну дитячо-юнацьку футбольну лігу, яка минулого року розпочала вже третій сезон у двох вікових групах. У старшій змагаються 6 команд, а в молодшій аж 8. Зараз у чемпіонаті ДЮФЛ Закарпаття Іршавський район представляють команди ДЮСШ Іршава, яка знаходиться на лідируючих позиціях у всіх вікових категоріях, та відновлений за допомогою вихованців районного футболу Віктора Пасульки, Алекса Рознера і голови ФПЗ Івана Дурана після кількарічної перерви ФК Колос Іршава, який поки задовільняється скромнішими досягненнями. На сам кінець звіту Василь Миколаєвич відзначив спортивні успіхи команд з Іршавщини – «Колос», «Кам'янське» та «ФК Зріччя» в турнірі Ліга чемпіонів Закарпаття, які посіли відповідно друге і третє місця. Однак зауважив, що за прогресом гри футболістів Кам'янського явно не вистачає рівень культури вболівальників та окремих керівників команди, що завдало відчутного удару по іміджу іршавського футболу. Після спічу Василь Миколаєвич приступив до відзначення тих людей, які протягом цих років допомагали йому в роботі та організовували футбол на місцях, розвивали та популяризували гру мільйонів на Іршавщині. Тож, більше про звітно-виборчу конференцію Іршавської районної федерації футболу та, власне, про роботу у році 2016-му та плани на футбольний сезон 2017, як я і анонсувала, ми поговоримо із головою Іршавської районної федерації Василем Поповичем та Святославом Цимканенцем, виконавчим директором федерації. Доброго вечора, кажу вам, панове. В першу чергу вітаю вас із успішним завершенням футбольного сезону 2016, який ви підсумували звітно-виборною конференцією. Вас, пане Василю, вітаю з тим, що вже вкотре обрано на посаду голови Іршавської районної федерації футболу. Така довіра, безперечно, не може не радувати. Отож, у п'ятницю пройшла головна, так би мовити, підсумовуюча подія, звітна конференція. Чи задоволені ви нею, на якому рівні вона пройшла? Пане Василю. Говорити або судити мені, як вона прийшла, досить кажу, я думаю, що то просто скажуть ті делегати, хто там був присутній на тому. Ну, я думаю, що до організації, навірно, питань не може бути, тому що із запрошених делегатів, їх було мало бути 54, явилося 42, а запрошених було 25, так що около 70 чоловік було на конференції. Практично це весь актив, футбольний актив району зібрався на цю конференцію. Це була практично моя звітність за 4 роки, за 2012-2016 роки. Ну, я, чесно кажучи, не хочу собі якісь деферанди співати, що було зроблено, як було зроблено, то не мені оцінювати, але оцінили роботу як задовільну. Степане Степановичу, більш ніж задовільно, ви були присутні на власне, самій конференції. Ну і за підсумками футбольного сезону 2016 від Федерації футболу Закарпаття тільки найсхвальніші відгуки. І Іршавська районна федерація вже вкотре є однією із кращих в обласному центрі. Степане Степановичу. Звісно, я був присутній на звітно-виборчій конференції і скажу відверто і чесно, я був приємно вражений рівнем проведення, організацією проведенням, активністю людей, кількістю людей в залі, активністю людей в залі. Тобто я не почув взагалі ніякої там якоїсь порожньої там балаканини про щось. Чітко люди формували свою думку, те, що вони хотіли би, причому велися розмови людей, які виступали про те, як покращити ще і, скажімо, на сьогоднішній день і без того непоганий рівень футболу на Іршавщині. Це слід визнати. По багатьом критеріям це справді краща федерація на сьогоднішній день. І ви знаєте,
Навіть будемо відвертими, ми десь впродовж року говорили, що є недоліки, і на конференції велася розмова про те, як уникнути цих недоліків, як їх принаймні зменшити, і про це говорили президенти клубів, які були присутні на тому. Так що кажу, у мене, я скажу відверто, дуже приємне враження залишилося від конференції, і дай Бог, щоб у них на такому рівні надалі проходили завжди. І така робота велася впродовж року, як у них ведеться зараз. Я ж би нагадую, що до нашої розмови можете долучатися і ви, телефон студії 616191, або ж мобільний номер телефону, який ви бачите на своїх екранах. Отож, якщо у вас є своє запитання до наших гостей, чи ж то коментар щодо теми, яку ми обговоримо, це робота Іршавської районної федерації футболу, телефонуйте і висловлюйтесь. Пане Святославе, ви опісля конференції маєте нову посаду, виконавчий директор, роботи і об'єму роботи збільшилося? Ну, по-перше, посада виконавчого директора, раніше її не було у нашій федерації. Це якби вже ми на цій конференції вже прийняли новий статут, він який відповідає вже нормам і закону України про громадське об'єднання, і взагалі вже більш осучаснений, відповідає сучасним реаліям. Взяли до прикладу вже і там вже структуру десь обласної федерації, бо раніше, до прикладу, у нас не було такого комітету, як комітет з атестації стадіонів. Є величезна потреба його зробити. Тепер якраз шукаємо людину, яка буде цим займатися. Думаю, завтра послухаємо думки там уже членів виконкому, який має цей комітет призначати. Я думаю, що, ну, надіюся, десь не менше приділяти уваги футболу, ніж дотепер, щоб просто десь це хобі не заважало моїй роботі основній. Аналізували ви також і футбольний сезон 2016, яким він був для Іршавської районної федерації футболу? Чесно кажучи, якщо брати щодо кількісного складу команд, безперечно, наш район, я отак підсумував, і звіту голови Федерації футболу Закарпаття, підсумував, що ми практично десь другі в області за кількістю команд. Безперечно, у нас 12 команд приймали участь у першості, в 2016 році у першості району, і дві команди ми наші представляли наш район в чемпіонаті області. Якщо ж кажу щодо першості району, безперечно, я більш задоволений успіхами команд, як ви бачили, і були присутні на іграх за участю наших двох команд, які приймали участь у чемпіонаті серед переможців в місті і районі, тобто Ліга чемпіонів, де наші дві команди, футбольний клуб «Заріччя» завоювали бронзові медалі, а футбольний клуб «Кам'янське» завоював срібні медалі. Так що, як бачимо, якщо брати по рівню, так би мовити, ну, я думаю, це хороший показник, і видно, що і чемпіонат він проводиться на достатньо хорошому рівні, і клас гравців, безперечно, досить таки хороший, тому що зайняти друге і третє місце в області серед переможців місця району, я думаю, що хороший показник. Щодо виступів команд, які представляють наш район у вищій лізі, то я успіхів практично їх і немає, тому що дві команди, які представляють наш район, це Бужора з мого рідного міста Іршава і Боржава Дове, замкнули обидві турнірні таблиці серед команд вищої ліги. Ну, якраз ми перед тим, аналізуючи роботу, так би мовити, чому так сталося, я мав предметну розмову із керівниками команд і тренерами обох, бо тому що не можу я судити сам, а треба безперечно брати і аналізувати вже із їхніх слів. Ну, основна причина їхнього невдалого виступу, вони, так би мовити, акцентують увагу на тому, що практично дуже багато молоді, якщо ще стартують, так би мовити, у командах, у повних складах і мають, так би мовити, непоганий склад, то вже через який час починають ці сезонні роботи, молоді люди, не маючи роботи, тому що підприємства практично зупинилися, заводи не працюють, роботи немає, шукають роботу і виїжджають за межі області. А безперечно, в селі не так легко виховати десь такого перспективного хорошого футболіста. Один-два підуть, і вже практично заміни як такої немає повноцінної, тому такий виступ. Друга причина, я це думаю, має більше можливо, ще й основна, що слаба фінансова сторона в командах. Розумієте, не кожен юнак хоче там за якісь там тисячу гривень грати у цій команді, шукає, і тому кращі гравці нашого району залишають ці команди і виступають зараз в провідних клубах Закарпаття, котрі практично стоять фінансово досить стабільно.
і в Ужгороді грають, і в Виноградові грають, а у нас практично от така ситуація. Якщо я думаю, що якщо в цьому році, вже в 17-му, не повернутися до цього більш серйозно, вирішення цих питань, то не знаю, не думаю, що якась ж така буде сильна велика перспектива у рості цих команд. До речі, я повністю згідно з Василем Миколаївичем з приводу суджень цих. Я забув ще сказати, коли я казав, що єдине питання, яке я запитав, я не побачив представників влади на конференції. Тобто мене це трішки насторожило, скажу, от зараз, коли розмова йде за і фінансовий бік, і от ці всі питання, і працевлаштування, і так далі, тобто повну підтримку, і от команди не відчувають потрібної підтримки з боку влади, і кажуть, мене здивувало. Тобто, от давайте у продовження нашої теми, от, все ж таки, чи є ця підтримка, і в чому тут камінь спотикання, скажу, якщо її немає? Це вже не тільки в нашому районі, ну це загалом майже в усій Україні, і зокрема і нашій області стосується, що зараз футбол на селі, ну на кому тримається? Тримається практично на тих ентузіастах, на меценатах і спонсорах. Тому що, як ви всі знаєте, що прекрасно, як таких коштів у сільраді нема для розвитку футболу чи взагалі для спорту. Такої статті навіть немає. Тому приходиться, котрий голова сільради любить футбол, ну, боліває за те, щоб люди мали в неділю куди піти. Тому що єдиним, чим живе і чим має на увазі відпочинку, у нас у неділю до обіда церква, після обіда куди? На футбол. Якщо людина, от голова сільради, хоче, ну, щоб люди в церкву ходили і десь могли де відпочити, значить шукають тих людей, котрі б могли практично допомогти у фінансуванні команди. Бо без фінансів всього не визвольнити прекрасно. Там треба і бензин, і форму, і м'ячі, і десь там друге. Влада, чесно кажучи, я не можу нарікати на районну владу і районну адміністрацію. Я, чесно, досить рідко до них звертаюся, але в тих питаннях вже звертаюся, коли я сам їх не можу вирішити. А не можу вирішити практично фінансову сторону. От я кажу, що у нас у районі досить давно, майже перших у районі, вже років 10, якщо пам'ять мені не зміняє, що нам допомагають виділяти адміністрацію в місті разом з районною радою, там депутати вирішують ці питання, оплачують роботу арбітрів. Розумієте, це дуже добре. Ну, одна проблема, що у нас оплачують тільки одного арбітра, розумієте, от один головний арбітр. Практично асистент арбітра, вони не оплачуються. Ну, такий, може, вже тема піде, можливо, і пізніше. Тема окремо у нас. А я кажу, що я не маю, чесно, таких якихось претензій. Тісно співпрацюю з відділом молоді і спорту Андрій Васильович Данканович. Вирішуємо всі кажуть, питання, які стосуються десь планів організації цих змагань. І, ну, кажу, з фінансами важкувато. Так. Якраз це питання зараз розглядалося теж на конференції, яка відбулася в п'ятницю. І в зв'язку з тим, що зараз все-таки серед керівників команд є багато там депутатів районної ради, якраз і підняв це питання Сергій Васильович Караслай, депутат районної ради, президент ТФК «Заріччя», що от, щоб об'єднатися зусилля депутатів, щоб все-таки створити повноцінну арбітражну школу у районі, і щоб ці кошти, які необхідні для забезпечення покриття цих витрат на арбітраж, ну, повних бригад для чемпіонату району, щоб вони там все-таки знайшли із бюджету районної ради. Ну, це відносно не такі вже великі кошти, там десь рахувались приблизно 95 тисяч гривень. Я думаю, що за допомогою наших депутатів, які є, і президентам, які безпосередньо розуміють ці всі проблеми, там ми це питання якимось чином вирішимо. Продовжуючи тему не тільки арбітражу, а й загалом аналізу футбольного сезону 2016, то які би ви ще особисто, пане Святославе, чи то проблеми, чи то плюси ви окремили, аналізуючи перші статті? Дайте трошки говорити про плюси. Ну так, звичайно, є велика проблема трудової міграції, але як вирішується це у нас у районі, можливо, трошки в інших районах. Парадоксально, але в той час, коли, допустимо, зменшується кількість команд, які виступають у літньому чемпіонаті, там, ну, було колись 15, 13, цього року 12, але збільшується, навпаки, кількість команд у зимовій першості. І, ну, не знаю, як деінде, але в нас, у нашому районі зимова першість – це більше, ніж просто підготовчий турнір. Я би навіть і порівняв із чимось таким латиноамериканським варіантом, тобто дві частини сезону, чемпіонат зимовий, чемпіонат літній, апертура, клаусура, чи як там вони називаються. І от
я думаю, так із тої причини, що хлопці із цих сіл, особливо там десь Верховинське, доки вони вдома, вони ну там Бронька, Приборжавське, велика там Кушниця. Так, Кушниця. Доки вони вдома ще десь до Пасхи і стараються десь цю жагу до футболу. Ну і до організації футболу там десь покрити, хоча б до того часу, доки вони вдома, ну і доки ще можуть тривати ці зимові змагання. І таким чином, минулого року ми у нас у зимовій першості взяла кількість, рекордна кількість команд, 19 команд, розбита на 3 групи. Цього сезону вже трошки менше, 15, але теж, я думаю, пристойний результат. Так. І таким чином десь знаходиться вихід для розвитку футболу. От залучаються нові села, яких раніше ніколи не було на футбольній карті району. От тепер якраз з'явилася команда Лоза, де не було. Вона, да, славетне колись село, десь 60-х, 70-х років ще минулого століття, але вже десь 15 років там зовсім не було футболу. І от дякуючи сільському голові Миколу Боршушу, який прийшов на минулих виборах місцевих до влади, зараз вже створив команду, яка вже своїми гравцями, хоча село невелике, там 1200 жителів, але включається у футбольне життя району. Щодо географії футбольних колективів у Єршавському районі, які села чи то які клуби ви могли би виокремити, де більш-менш зорганізовано все добре? Я про і інфраструктуру, і підтримку як владну на такому малому рівні, так і громади. Знаєте, якщо дивлюся, якраз піді мною тут стоїть така, так би мовити, не то що карта, а географічна карта розвитку футболу в нас у районі. Дивлюся, за ці роки, з 2012-2016 рік, у нашій участі в першості району приймало участь 20 команд. Ну, маю на увазі, що перелік цих команд. Із них, безперечно, самі стабільні. Ну, стабільні ця команда, починаючи зверху, значну Кушниця, Білки, Заріччя, Доробратово, Ільниця. Ну, на превеликий жаль, кажу, було раніше чемпіонами були Ардано, зараз команди немає, Чорний Потик. Я так надіявся, чесно кажучи, з приходом у це гірське село, Чорний Потик, це у нас, так би мовити, ну, саме такий район у нас не гірський, передгірський, чи як то називають, ну, Чорний Потик. Там навколо цього села, там багато таких невеличких сіл. У цьому селі був завжди футбол, розумієте? Я зараз, коли з приходом на посаду голови сільради, там, Юрія Івановича Бабінця, він же і гравець був, і такий активний був, він навіть у нас у дисциплінарний комітет ходив у Федерацію футболу. А зараз чомусь з ним приходить, я не знаю, чи не може знайти якусь спільну мову там із активом села чи щось. Які команди практично мають? Дуже велика втрата у цьому регіоні, що цієї команди, розумієте, Ардано, багаторазовий чемпіон району, і там такий Грузький Рада, ну, активний людина, сам любить футбол. Другі вже в цьому році не приймали участь. Ну, а із до активних Дубрівка практично у всіх чемпіонатах приймала участь. Так що, ну, Білки я майже вже називав. Тому що я дивлюся, що, ну бачите, таке становище, що багато що залежить, я вже казав вище, що від матеріальна сторона. От нема де робити, нема якоїсь допомоги, а все практично зараз опирається на тих активістів, ентузіастів, розумієте. І той час, Василь Миколаївич, слід зазначити, що якщо ми візьмемо чисто районні чемпіонати, тобто не розглядаємо команди, які грають у першості області чи в чемпіонаті області, тільки районні, то на сьогоднішній день Іршавський район впереді області всієї по інфраструктурі, тобто по реконструкції стадіонів і так далі. Ну, практично більшість стадіонів там приведені до ладу, роздягальні, гаряча вода, якість поля і так далі. Ну, я думаю, ті, хто на автомобілях їздять, вони бачать там і в Сліці, і в Заріччі, а якщо піти в глибинку, то так само. І та ж Дубрівка прекрасний стадіон зробила, Ільниця завершує реконструкцію, Кам'янське проводить реконструкцію, Кушниця вже сьогодні. Да. Тобто обіцяють, ось якраз тепер піднімалося питання, якраз підняв питання на цій конференції теж Василь Миколаївич, що от сусіднє село до Дубрівки, Білки, величезне село, 80 населення, і от уже із залу почали вигуки, що от цього року зробимо. Такий, що жахне. Все-таки за рахунок чого Іршавщина от зробила це? Я рахую навіть от по тих же Білках, я думаю, там дуже хороший голова сільради, Василь Семенович Зайкан, і актив у них, і там багаті люди, там багато людей, таких заможних людей. Просто мені здається, що вони якось
так собі думали, що обійдеться, розумієте, стадіон у такому прекрасному розташованому, такому прекрасному місці, сам Богом даний той стадіон, щоб там зробити трибуни, розумієте, лавочка для глядачів. Ну, я думаю, що це питання часу. Я думаю, що цього року вони візьмуться. Я, ну, більш чим уверений, що білки зроблять там. А тепер, як ви вже там робили перелік цих стадіонів, да, я мав можливість, бо роз'їжджаю десь там, інспектую ігри в області, ну, колись дивився, дійсно, по інфраструктурі наш район, чесно кажучи, один із кращих, я вам повірю. Ну, не один, а кращий, скажімо. Ну, так, Іван Петрович тоді відмічав, що один із кращих. Ну, кажете, завдячуючи кому і чому. Та, ну, я от, до прикладу, я назву вже останній, от в Вільниці. Ну, чесно кажучи, там основна влада у Віршаві все була, основні керівники, так би, перші керівники, переважна більшість була із Вільниці. Я не знав, що, ну, стільки років ту трибуну мучили її, розумієте, вже і строїли, вже і достроїли, вже і розкидували, вже потягли. Ну, добре, прийшов зараз вже Павлище. Я розумію, що там і голова районної ради Віктор Андрій Семканинець, і, ну, і влада, і меценати, і спонсори взялися і привели до порядку. Ви ж були, ми ж на відкриттю трибуни тоді, на то релігійне свято. Дуже да. Хорошо зробили. Другий, дивіться, те маленьке село, які в мене там ті стосунки з головою сільради, то Малиновського, то це особисті справи. Ну, для села зробив чудо, я вам скажу. Зробив із нічого. Можна казати, і зробив такий, що туди люба зараз прийти. Може, мають де люди роздітися, мають помитися чим. Зараз, я думаю, що в цьому році буде і у Кушниці вже йде до завершення, то там такий досить активний голова сільради, він же в минулому футболіст Михайло Дмитрович Штивко. Ну, тобто справи з інфраструктури добре, тільки на правильному шляху. Погано, можна... погано, я вам скажу. От, погано, мене, в принципі, особливо мене душа болить, коли приходжу на ті стадіони, що на пальцях однією рукою я можу зараз перерахувати, де є навколо футбольних полів ці бар'єри, так би, навколо периметра футбольного поля. А то є основний, так би мовити, атрибут, ну, в футболі того, щоб нормально можна провести гру. Тому що як можна провести гру, ви розумієте, коли над тобою ті асистенти, біля тебе стоять ці болівники, 100 чоловік, хто за прапорець тебе держить, або той щось там підказує. Ото один такий недостаток. Навіть у, кажу, таких вже хороших стадіонах, я рахую, як стадіон, як в Сільці, в Заріччі, навіть ті вже наші Віршаві, дивіться, не кругом є ці бар'єри навколо футбольного поля, в Довгому треба то. Так що є над чим працювати, ну, я думаю, що і влада, і спонсори, і меценати, і актив футбольний зроблять все для того, щоб покращити, і ще більше зробити для того, щоб в нормальних умовах можна проводити ігри. Якщо вже зайшла мова про стадіони, то я би хотів все-таки зробити невеличкий екскурс. У нас 10 лютого, через 10 днів вже буде знаменна подія, але, на жаль, знаменна подія в історії національного футболу України, але, на жаль, маловідома, можливо, сторінка. 25 років тому, ну, 10 лютого, відбувся перший офіційний матч в історії українського незалежного футболу. Це був матч Кубку України між командами Буковина, Чернівці і Поділля, Хмельницький. Відбувся він на стадіоні Ільниця, який тоді називався «Металіст». Перше, ну, і якраз відповідальний за підготовку тоді того стадіону був Василь Миколаївич Попович, а арбітром того матчу був Степан Степанович Солменський. Можливо, вони трошки пригадають ту історичну подію. Да, я пригадую, то якраз я вже, то був 93-й рік. 92-й. Другий? Так, ну, то вже практично під завершення моєї суддівської кар'єри. От бригада була Онуфер, Сельменський, Царство Бабіч. Небесне, Бабіч і Сельменський, вони обслуговували цю ігру. Я кажу, а перед тим Федерацією футболу України, ну, вже як-не-як, я вже в тій когорті був в суддівському корпусі, просять мене, Вася, ти візьми під свій контроль підготовку того футбольного поля, як там буде, то перший офіційний. А тоді, як ти тепер, чесно, от пригадуєш ми вже, ну, снігу страшезно. Я вам сказав, я як пішов на той стадіон, я думав, то як ви мене зобов'язуєте, що я тут прийду, там снігу, ну, чуть ли не до пояса. І я свою машину, у мене тоді ще була перша «Жигуль» такий, то як вирунів, я що вже взяв свою, то первак «Жигуль», прицепив
якийсь такий бетонний павот і тягав за собою, но вирівняв його то поле. Так що Степан приїхав. Добре тоді. Було судити, під поле підготовлено так. Було на рівні. Ну, не знаю, ми приїхали, поле завжди арбітер приймає, можна грати чи не можна. Те. Ми прийняли можна, значить підготували так, що, належним чином. Так що і вони оцінили мою роботу, так що ми були задіяні. Ну, а власне до цієї події готується якось Єршавська районна федерація футболу? Будуть проведені якісь заходи, можливо, просто ознайомчі із уболівальниками? Я думаю, що ознайомчі буде проведені. Може, десь, до речі, колись минулого року, звідки цю десь посідю викопали, там запорізький журналіст Володимир десь маленько колись мені десь писав, що там матч відбувся у Ярша. Я потім уже із Василем Миколаївичем там вже докупалися, все-таки це була Ільниця, він згадав цю всю подію і десь вписали все-таки ще одну таку знаменну сторінку в історії села Ільниці футбольну. Тобто, повернули їй славу такого. Звісно, то славне футбольне село, не тільки, я рахую, у нас у районі, і у Закарпаттю, дивіться, є в Україні, майже 100 села, три гравці вийшли в вищої ліги. Пасулько, Гецько і Іван Угленець грав у Харків. Це вища ліга. А Михайло Ловська, 10 років капітан команди Закарпаття. Два збірники Радянського Союзу. Да, вибачте, да. Мені одне село дало. Я завжди кажу, що це єдине село у Україні, яке дало двох збірників. Степане Степановичу, але власне про історію та й про футбольне Закарпаття, Ільницький футбол можна говорити дуже і дуже довго, а не так вже й багато часу у нас залишається. Отож, про плани на сезон 2017. Які вони для Єршавської районної федерації? Для мене, як мене в моїй роботі завжди була критерія. Є мою роботу одно – зберегти якомога більше команд для участі в чемпіонаті або в першості район. Ви розумієте, я вже наголошую, можливо, друге приїдається, то моя теза, що як то, що якщо в селі нема більше куди піти, церква і футбол. Хотілося б, щоб всі наші великі села, а навіть і малі, мали в селах ці футбольні команди, щоб мала молодь. Куди йти? Щоб не ходила, вештаючись по вулицях, по барах, що йшли займатися футболом, бо займаєшся футболом – це вже здорова людина, правильно? А так, ну, друге, хотілося б перейти краще, щоб виступили наші команди в чемпіонаті області. Я думаю, що питання, не знаю, що там з нашою Іршавською Бужорою, бо завтра буде, знову ж таки, збираються у міського голови Степана Степановича Бобика. Вирішує долю нашої Єршавської Бужори, її участь у чемпіонаті. Думаю, у довгому там питання буде вирішено. Хотілося б, безперечно, що зараз вже, думаю, вже в цьому році буде приймати участь у першій лізі наша футбольна команда «Заріччя». Є така розмова, що у першості області. Ну і, безперечно, кажу, роботи багато, юнацький футбол. Ви розумієте, от ми перші в області, я, можливо, я не хочу хвалити. ДФЛ району, так, дійсно, започаткувало. Я хвалитися, що у 2014-му і все була саме така ідея моя. А чому моя, я вам скажу? Тому що от ми із-за відсутності коштів, а я ж ще директор ДФЛ «Колос», ми попали в таке становище, що ми не мали можливості приймати участь у чемпіонаті області 3ДФЛ. І я не знав, як зробити так, щоб діти, тому що тренуватися і грати – це дуже дві великі різниці. І тому ми зібралися всі, відділ молоді і спорту, районний відділ освіту, пішли мені на зустріч, і ми створили таку дитячу юнацьку футбольну лігу. На сьогодні в цій лізі приймає участь практично до 300 дітей. Вдячний міському голові Бобику за те, що він дає нам можливість грати на центральному стадіоні. Ми практично всі ігри проводимо на центральному стадіоні, при бригаді суддів, при всьому тому, що необхідно, належні організації. Друге поле ще маємо в Іршаві, зараз вже ці ігри зимові перші беремо проти. Ще одне футбольне поле відкрили в Іршаві при ДЮ США. Власне, дітки виступають непогано і в ДЮФЛі Закарпаття, що теж не можна не радувати, дуже що приємно, доводить, що сільці от виступають наші, ну, торі, дитяча освіти, там трьома віками на перші місця засувають. Ну, трохи Колос трохи, ну, не вдало, так, ну, як би не вдало, виступає посередньо, займає десь там середину турніру. Ну, я вам сказав, що це практично, що ми не приймали участь, і зараз вже опять треба команди комплектувати, і, ну, так би мовити. Олександро, я, до речі, хотів просто таке коротеньке запитання. Десь на початку 90-х років дуже і дуже велика слава гриміла, навіть до Києва дійшла, про одну з
команд Іршавщини, яка зараз зникла. Чи побачимо ми ще її десь на футбольній карті Іршавщини? Чорноморець Собатину. Це Чорноморець Собатину, вона ж практично участвувала десь в таких іграх, ну, так, не знаю, фестивального рівня. Ну, пане Святославе, коротко про плани. Незважаючи на те, що була підготовка до конференції, там з невідомими результатами, ми ж знали, що там буде на конференції, але все-таки буденна робота федерації триває, там почалася була ще у середині січня підготовка до зимової першості районної. Завершилося 27-го числа реєстрації команд. Зараз ми обробляємо всі дані, і я дуже вдячний Федерації футболу Закарпаття, що вони дійсно пішли нам, тобто, не, можливо, не пішли нам зручно, воно, можливо, то було заплановано, але все-таки публікують ці свої склади команд, які грають на обласному чемпіонаті, тому що наш регламент прив'язаний до зимової першості Закарпаття, і, ну, і цим гравцям, які будуть грати у нас у зимовій першості, їм заборонено грати, тобто тим гравцям, які вже грають у зимовій першості області, їм заборонено грати у зимовій першості району, для того, щоб вони вже звикали там керівники команд до єдиної бази. Дякую, гарно. На цьому наш ефір, на жаль, вичерпаний. Ми ще могли дуже і дуже довго говорити про футбол на Іршавщині, але я думаю, будемо частіше зустрічатися за цим круглим столом у рамках програми «Час футболу». Я ж би нагадую, що ми спілкувалися із виконавчим директором Іршавської районної федерації футболу Святославом Семканенцем та головою федерації футболу Іршавщини Василем Поповичем. Дякую, панове. Ну і на сам завершення в мене ще одна приємна новина. Віктор Миколайович Качур, заступник голови федерації футболу Закарпаття, приніс до студії презент, який Федерація футболу Закарпаття дарує переможниці конкурсу «Я виграю м'яч» від ФФЗ. Нею стала Світлана Яворів. Отож, я вас вітаю. Цей м'яч прямує до вас, ну, а усім поціновувачам гри мільйонів.